А ще серби, що в змозі купувати сир за 1000 євро, переселяються до плавучих будинків. Це останній модний тренд серед змучених спекою мешканців Белграду. Всі, хто може, тікають від майже 40-градусної спеки на береги Сави та Дунаю. Будинки на понтонах дають бажану прохолоду і затишок. Після роботи одразу можна скупатися. І до того ж цілодобово економити на кондиціонерах, бо біля води вони просто не потрібні. Колись такі плавучі будинки з'явилися через брак доступного житла для молоді, а нині стали ознакою достатку і широких можливостей. І цього літа на берегах річок у Белграді практично немає вільного місця.